Не одну, а два. Друге. Де? А питання одне. Питання одне, бюджет. А дві зміни. А дві зміни. Шановні колеги, добрий день всім. Так, присутні члени комісії у нас є 1, 2, 3, 4, 5. Відсутніх, значить, троє. Кворум є, значить, ми можемо розпочинати засідання бюджетної комісії. Сьогодні на засідання бюджетної комісії виноситься порядок денний, складається з одного питання. Про внесення змін до рішення міської ради 23.12.23 року про бюджет Волинської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає з цього питання встановлення. Прошу. Проєкт рішення, що вчора подавався на розгляд пленарного комунального засідання, залишаються ті редакції, в мене будуть такі доповнення, які подали мені розпорядники бюджетних коштів протягом сьогоднішнього дня, і вони є крайне необхідні для розгляду на сесії. По управлінню освіти подали пропозицію щодо перерозподілу коштів освітньої субвенції і з нарахування на заробітну плату пропонується зменшити 416 000 спрямувати їх на оплату праці. Тобто додатку другому до проекту рішення по цьому году колонці оплати праці буде зміна плюсом 416 000. Відділ культури пропонує господарські витрати в сумі 150 000 по музичній школі зменшити бюджетні призначення і направити для капітальних видатків для придбання житла для музичної школи. Це також в проєкті рішення буде відображено в додатку номер 2 по збільшенню капітальних видатків. І управління благоустрою та інфраструктури подали пропозицію щодо перерозподілу бюджетних призначень по програмах. Зменшити бюджетні призначення по програмі благоустрою Волинської територіальної громади в сумі 72 584 гривні, направити на програму розвитку утримання мережі вуличного освітлення населених пунктів для поточного ремонту вуличного освітлення села Кинь, вулиця Заходівна, і ці кошти направляються на загальне на проведення поточних видатків. Така зміна також буде запропонована протягом. Буде пропоновано у проєкті рішення. І по додатку до пояснювальної записки розподіл додаткових доходів пропонується наступна зміна. Кошти, які пропонувалися для збільшення бюджетних призначень по житлово-комунальному господарства для оплата за спожиті енергоносії в сумі 660 000 пропонується цю суму зменшити на 200 000 460 000 перенаправити таким чином. 100 000 на виконання програми для пожежників. Це буде зміна додатку номер 2 по розпоряднику. Міська рада, субвенція місцевого бюджету, державного бюджету. І це сума по програмі забезпечення пожежної безпеки на території Долинської міської громади на 2022-2024 роки. Також це буде відображено додатку по програмах. Це 100 000 і 360 000 пропонується спрямувати на програму благоустрою населених пунктів Долинської територіальної громади. Дуже може так буває, що пішли там ще пояснити, в яких напрямках. Такі зміни, які є в мене, до цього проєкту рішення. Шановні колеги, чи є запитання? Немає. Пропозиція? Будь ласка, Олі. Так, ми спілкувалися з директорами і між собою, між фракціями. Є пропозиція поки по пункті розподіл додаткових доходів, утримання загальноосвітніх закладів. Там було передбачено 1 200 000 на укриття 5-ї школи. Є пропозиція 200 000 дати на Малотур'янський ліцей і 1 000 000 залишити на 5-му. Все рівно вони ще не встигнуть швидко так освоїти. Така пропозиція.
І в Івана Івановича є пропозиція. Пропозиція з боксерського клубу. Я певно, певно має записувати. Так, точно. Так. Треба казати, що пропозиція з боксерського клубу зняти 730 і перенаправити на Збройні Сили України. Ну, але якщо ми почали звучити коди, там де мільйон 200 було. Так, тут де... Я потім розкажу, так. Ти теж. Так, те, що там говоримо, потім... Проєкт нічого видно не буде, це буде, ну, хіба пропишете протоколі. Протоколі, якщо є потреба. Текстово, тому що призначення по коду 061021, мільйон 200 все одно буде подано. На укриття, так. Це вже... І все одно веселі на укриття. Я так розумію, тих 300 тисяч на Збройні Сили України не залишається, правильно? Так, ну, тобто це не зовсім не розуміється. 360 раз. Ні, ні, ну то ні, ми навпаки додаємо. 330. 330 разом 1 мільйон. Ні. Ну так, разом так. 300 тисяч – це реабілітація. Так. Ви одно в друге не будете. А 700 тисяч ви пропонуєте туди? На Збройні Сили. Реабілітація – це йде окремі програми. Програму придбання засобів. І на програму військову. 700 тисяч. На програму ЗСУ, скажімо так. Добре. Ще є запитання? Питання... Так, встановлюємо. Програма фінансування мобілізаційних заходів до оборонної роботи з Збройних Сил. На цю програму ми направляємо 700 тисяч. Такі зміни треба зараз, тоді до сесії, згідно запитів, ми розподілимо, чи це є поточні чи капітальні видатки, чи все ж це є капітальні видатки. Оскільки ми на минулій сесії приймали зміни до програми, перекидали кошти на капітальні видатки. Оскільки запитів є в основному на придбання мавіків і владу, яке коштує дорого, тобто ну, більше 20 тисяч. Не основно, відповідно озвучені пропозиції будуть зазначені в протоколі бюджетної комісії. Так, так. Ще є питання? Якщо буде потреба. Я хочу зауважити, бо я звернувся до Святослава, коли він був у комісії, ну і він на рахунку сельського клубу. Ну, він вирішив, що він проти, і питає, якщо вже планують знімати, то чи планують повернути гроші? Все-таки оплатити. Віктор Іванович, плануємо на слідуючу сесію, вона планується приблизно на 8 листопада додати ці кошти. Нам планується якесь перевиконання у нас? Перерозподіл. Я думаю, що перерозподіл залишки бюджету призначення. Це вже кінець року, тому зрозуміти, що вже ясністю залишки буде чекати. Я так розумію, що більш-менш зрозуміло. Так. Тож не перше засідання бюджетної комісії, вже всі знають по інших ходах це є. Віталій Миколайович є. Минулого разу, пам'ятаю, були питання по дорогах. Якщо є питання, задавайте. Якщо ні, то голосуємо спочатку за пропозицію, а потім за проект рішення в цілому. Я би пропонував все ж таки голосувати, оскільки ми дуже довго сьогодні чекаємо. І всіх, напевно, є якесь робота. Все, тоді, шановні колеги, дві пропозиції були. Одна озвучена Аллою Вікторовною, одна Івана Івановича. По кожній окремо. Повторіть, будь ласка, ще раз. Повторіть ще раз пропозицію. Перша пропозиція – це в частині управління освіти, облаштування укриття з 5-ї школи, запропонувати 1 мільйон на 5-ю школу і 200 тисяч на монітуріанський ліцей. І друга пропозиція, ту, що вносив Іван Іванович, це про програму розвитку житлово-комунального господарства 22-24 рік, зняти 700 тисяч і направити на програму, яку озвучила члена Мельяні, по-моєму, на ЗСУ. На там ще минулий раз, що питання, виникало питання 200 тисяч на закупівлю для захисту України на осередок обладнання. Тут є, там є, там є, там є. Все є. Значить, Іван Іванович, ваша пропозиція, озвучте ще раз. Але ви тоді погодні окремо, чи ви розуміли? Значить, тоді давайте... Я прав. Може і правильніше погодні. Добре, давайте тоді погодні окремо. Пропозиція озвучена перша. З 1 200 000 залишити по 5-му ліцею і 200 тисяч Молодвіянський ліцей. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Того коду просто ми розшифровку робимо. Так. Там все те саме. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 5, проти, утримались, немає, дякую, одноголосно. Друга пропозиція озвучена щодо... Зняття з програми розвитку житлово-комунального господарства на програму мобілізаційних заходів. 700 тисяч. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти, утримались, немає. Дякую одноголосно. Тепер за проект рішення голосуємо з тими пропозиціями, які щойно проголосували в цілому. Хто за, прошу голосувати. 5 за, проти, утримались, немає. Дякую одноголосно. На цьому порядок денний бюджетної комісії вичерпаний. Всім дякуємо за роботу. Дякую.
Мені опустити. Сидяти. Я не був піднятися. Я не знаю, куди ви говорите. Я розслабляюся. Шановні колеги, дякую за співпрацю. За терпіння.